що і вчора, і сьогодні біля стін парламенту було дуже багато людей. І ті депутати народні, які не боялися виходити і спілкуватися, значить, люди їм передали сьогодні для Максима Бужанського такий подарунок. Я хочу, щоб, на жаль, я не змогла йому особисто передати, але я йому через вас хочу такий народний подарунок передати. Оце те, що є для людей символом впровадження його закону. Вони передали йому отакий, власне, символ. Це є, на жаль, якщо в нас не буде української мови, то тоді ми вимремо. Цей символ, ви знаєте, я такий от через ваше телебачення передаю привіт Максиму від людей, які з цілої України змушені були з'їжджатися, залишати свої справи для того, щоб відстоювати право на Україну. Ну от знову, знаєте, знову про мову, все ж таки, ну...